Національний заповідник «Давній Галич» знову дивує особливою експозицією у виставковій залі. Саме тут сьогодні презентовано авангардне мистецтво угорського художника Ласко Чока. Знаки з дороги. Під такою назвою митець презентує свої роботи, які сповнені широкою палітрою барв. Галицький художник Ігор Перекліта, оцінюючи експозицію, відзначив її технічну досконалість та особливий глибинний зміст. Роботи цікаві, технічно досконалі, такі є глибина, простір. Безумовно, відчуваються асоціації минулого художників, класиків абстрактного мистецтва, як Кандинський, Василь Кандинський, відчувається, і якісь певні такі асоціації із художниками Пікассо і Браком. Пан Ігор переконаний, щоб зрозуміти певний вид мистецтва, потрібна культурна зрілість, виховувати яку варто ще зі шкільних років. Директор Національного заповідника «Давній Галич» Володимир Костишин вважає, що такого типу міжнародні виставки дають можливість презентувати Галич як мистецько-культурний, туристично-привабливий центр Прикарпаття та України загалом. Воно дає нам в цілому не тільки про Галич сказати, а сказати і про Україну. Тому що Галич і Україна – це одно ціле, одно єдине. Ми пропагуємо наш край і нашу державу з такої точки зору, з культурної, тому що це наша місія, це наша функція, і ми над цим працюємо. Голова міста Галич Орест Трачик всіляко сприяє співпраці з містами різних європейських країн. І ось в таких мистецьких заходах вбачає досить позитивні кроки, адже є можливість показати себе на достойному рівні, налагодити тісніші контакти з європейськими колегами. Я думаю, що це перспектива для того, щоб розвиток міста Галича все ж таки прирівнювався як місто європейського значення, щоб наше місто було таке, як є міста в Європі. На відкриття виставки приїхав консул Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород Ласло Віда. Розповідаючи про автора картин Ласло Чока, він зазначив, що це митець із непростою життєвою долею, яка дещо проглядається у емоційному характері його робіт. Консул також відзначив про відкритість угорських міст до співпраці з Україною. Ми відкриті к сотрудничеству, так що я думаю, що усилення сотрудничества или установление каких-то партнерских отношений между Кишвардой, это венгерский город на востоке страны, и Халичом, это только откроет новые возможности в этом плане. Я думаю, что вот как раз эти партнерские отношения дадут возможность в первую очередь обмениваться какими-то культурными продуктами, продукциями. Это очень важно, но это только первый шаг, я думаю, но это я думаю, что даст импульс именно вот развитию вот этих культурных обменов. Як розповіли організатори, виставка діятиме до 17 липня, тому кожен охочий зможе її побачити, зрозуміти зміст, який заклала у кожне полотно талановита рука художника. Картини Ласко Чока налаштовують на філософські роздуми. Загадковий танець, обійми полум'я чи нічна подорож створюють особливу ауру, але її варто побачити безпосередньо. Надія Польова, Степан Кропельницький, новини телеканал «Рай».